каже оформлення на червоні. Особистого блокнота. Тут я використала колір вишневий та зелений. Ось так воно вийшло. Розгортаємо іншу сторінку. Тут з першим днем літа. Ви можете щось тут додати, наклейку якусь, але додавала. Далі. Покупки, фільми, справи, ціль. Треба тут написати. Тут настрій. Чекайте, я зараз напишу настрій. І настрій. Тут суми стоков позначається, супер зелений, червоний норм, а сум такий, недокрашений, червоний. Далі, ютуб, тата, назва відео, і, до якої години, до скільки воно робиться. Далі, телеграм, дата, допис, в якій годині. І кінець. Всім до побачення!